8 травня – це день пам'яті і примирення, який відзначається в Україні для того, щоб нагадати про ті жертви, яких зазнала кожна країна, яка брала участь у Другій світовій війні. У цей день в Чорноморську у обеліска Слави зібралися десятки городян, щоб вшанувати пам'ять загиблих у цій кривавій війні. 73 роки тому настав мир, за який було заплачено життям мільйонів людей. У заході взяли участь представники міської влади та городяни. До присутніх звернувся заступник Чорноморського міського голови Сергій Биченко. Це символічна мить, яка відокремила смерть і життя. Це мить, яка визначила фашистська Німеччина капітулювала. Ще були бої, ще були загиблі, як серед переможених, так і серед переможців. Але саме в цю мить, 73 роки назад, за середньоєвропейським часом, наші батьки, діди і прадіди отримали, завоювали велику перемогу. В світі немає міри, якої можна було б визначити ті горе і страдання, ті зламані душі і ті важкі втрати, які переніс народ. Вічна слава всім загиблим, вічна пам'ять тим, хто приніс велику перемогу. І дай Боже, в сьогоденні миру, процвітання нам, всім народам, які були в цій страшній війні і нашій державі. Настоятель Свято-Миколаївського храму Української православної церкви протоієрей Михайло провів панихиду за загиблими воїнами. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав. І тим, що в гробах життя дарував, Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав. Також протоієрей Михайло розповів, як багато втратила країна через Другу світову війну. Це є безліч людей, які хотіли жити. Це є безліч нестворених сімей. Це є мільярди ненароджених діток. Вони віддали найцінніше, що в них було – життя. Для того, щоб продовжилось життя. На превеликий жаль, і далі проливається кров на нашій землі. Але молимося і прагнемо, щоб Господь Бог знеспослав довгоочікуваний мир нашій державі. А нашим побратимам, співвітчизникам, нашим дідусям, бабусям, воїнам славним, які полегли у Другій світовій війні, нехай Господь бодорує Царство Небесне і життя безконечне. Амінь. У цей вечір прозвучала музична композиція «Отче наш» у виконанні дитячого хору «Натхнення» дитячої школи мистецтв. О 23-й годині першій хвилині в Чорноморську було запалено вічний вогонь. Завершився мітинг покладанням квітів.